Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Україна та країни Прибалтики мають значні шанси для розвитку своїх транспортних і транзитних можливостей. Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман в ході зустрічі з главами урядів Литви, Латвії і Естонії. Прем'єри Естонії, Латвії і Литви висловили тверду підтримку суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Рішуче засуджують агресію РФ проти України, а також підтримують євроінтеграцію України та надання їй безвізового режиму з Європейським Союзом. Чергово хочу підкреслити, що дуже важливо розвиток наших багатосторонніх і двосторонніх економічних взаємозв'язків, і тут по кожній країні можливо відзначити, що у нас є потенціал до збільшення нашого двостороннього товарообігу і збільшення, в тому числі, нашої інвестиційної діяльності. Я думаю, що сьогоднішня зустріч буде ще одним кроком поглиблення нашої, в тому числі, двосторонньої економічної співпраці. Володимир Гройсман висловив сподівання, що формат Балтійсько-Українського форуму прем'єр-міністрів стане гарним та ефективним майданчиком для обміну думок та ухвалення рішень по всім питанням, які є спільними як для України, так і для країн Балтії. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Танки, артилерія та військова авіація. На полігоні «Широкий лан» відбувся завершальний етап навчання та злагодження військ оперативного командування «Південь». У міжвидовому навчальному центрі підготовки військових частин і підрозділів «Широкий лан» відбулась практична фаза з бойовою стрільбою та за підтримки армійської авіації. Навчання проводились для окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. Особливість застосування бригади – це вдосконалення і набуття нових методів вогневого ураження, нової системи управління і так, на сьогоднішній день я задоволений тим результатом, який показує бригада і командний склад бригади при управлінні бойовими діями. На завершальній стадії навчань перед мотопіхотною бригадою ставились завдання на відпрацювання управління новою системою вогневого ураження противника, маневрена оборона, а також управління підрозділами відбиття контратаки противника. Підрозділи, які сьогодні на першому етапі навчань проводили тактичне навчання з бою стрільбою, зі своїм завданням справились, відпрацювали в повному обсязі і досягли дуже такого потужного результату. Бригада знаходиться на кінцевому етапі підготовки. Особовий склад показав нормальні злагоджені дії. Що стосується артилерії, один дивізіон за оцінками має відміни результати, один дивізіон на оцінку добре. Загальновійськові резерви підготовлені на відміну. Киянин Олексій з позивним «Аїст» в мотопіхотній бригаді служить зв'язківцем вже третій рік. До зони проведення антитерористичної операції поїде вдруге. На полігоні у відрядженні, зазначає, гарна можливість відновити бойові навички, перейняти досвід та здобути знання. Власне, тут я дізнався, що люди можуть працювати, співпрацювати різні роди військ, показати, як вони всі взаємодіють між собою і весь цей процес, яким чином він проходить, і який має це все плід. А в майбутньому це може дуже багато зберегти життів. Сергій Монастирський одразу по закінченні Національної академії сухопутних військ потрапив до зони бойових дій. За рік служби під своїм командуванням має 4 екіпажі танкістів. На навчаннях користувались і навичками, здобутими в АТО. Загалом виконанням завдання задоволений та каже, що до кожного з підлеглих є питання та зауваження. Сьогодні наша бойова задача – відбити наступ противника, який був оточений в 2-й мотопіхотній роті. Ми вийшли на рубіж, його відкинули назад. Після того вони відійшли на інший фланг, ми відійшли в свій тил, після цього ми перейшли на інший фланг і відбили його з іншої сторони. За словами генерал-майора Андрія Грищенка, який командував навчаннями, таке бойове злагодження не є показовим. Його основна мета – навчити особовий склад чомусь новому та згадати минулий бойовий досвід.
Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу російсько-окупаційні війська 48 разів обстрілювали наші позиції. Як наслідок, 5 українських воїнів було поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-терористичні війська збільшили кількість обстрілів позицій Збройних сил України. За минулу добу сили антитерористичної операції були обстріляні 48 разів. Опорні пункти поблизу Маріуполя ворог накривав вогнем найбільше. З мінометів калібру 120 мм, гранатометів різних систем та озброєння БМП противник відкривав вогонь по захисниках Новотроїцького. 82-мм міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети застосовував по позиціях в районі Красногорівки. Гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю використовував проти морських піхотинців в районі Павлополя та Гнутова. Захисників Широкиного та Водяного обстрілював з озброєння БМП, кулеметів та стрілецької зброї. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілював захисників Лебединського. Поблизу Павлополя активізувалися ворожі снайпери. На Донецькому напрямку найбільша кількість обстрілів була зафіксована під Авдіївкою, захисників якої ворогом протягом доби накривав вогнем мінометів калібру 120 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. З 82-мм мінометів та кулеметів противник обстріляв опорні пункти поблизу Пісків. Гранатомети та великокаліберні кулемети застосовували в районі шахти Бутівка та Троїцького. А з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях поблизу Новозванівки та Верхньоторецького. На Луганському напрямку з гранатометів гатив по захисниках Кримського, а з великокаліберних кулеметів по опорних пунктах в районі Станиці Луганської. Аби подавити вогневу активність ворога, українські військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь тільки зі стрілецької зброї. У Миколаєві поліцейські припинили діяльність лабораторії з виготовлення амфетаміну. Які ще наркотики, наркотичні препарати виявили правоохоронці та яке покарання чекає на наркоділка? Дивіться далі. Зброя, психотропні препарати, компоненти та обладнання для їх виготовлення. Після того, як поліції стало відомо про незаконні дії раніше судимого 26-річного чоловіка, у його помешканні по вулиці Артилерійській з дозволу суду був проведений обшук. Оперуповноважені, оглянувши домівку та гараж, що належить зловмиснику, виявили підпільну лабораторію з виробництва психотропів. В ході проведення санкціонованого обшуку сотрудниками поліції по месту жительства данного гражданина были изъяты наркотические вещества, прекурсоры, амфетамин, средства для изготовления амфетамина в домашних условиях, при этом самодельное устройство для отстрела патронов калибра 5,6 мм, кастет. Данные предметы были все изъяты, направлені на вендикаційну експертизу. При цьому домовласник сам вказав схованки, де знаходились вже готовий амфетамін, компоненти для його виготовлення та хімічне обладнання. Розповів, як саме виготовляв наркотичні препарати. Це реакція, з якої виходить амфетамін. Зараз в даному стані це винт, так називаємо. Він доходить і виходить метамфетамін. То есть это смешиваются какие-то химические препараты? Да, это химическая реакция. За виготовлення і зберігання психотропних та наркотичних речовин із за порушення вимог діючого законодавства в сфері незаконного обігу зброї, чоловік нестиме відповідальність за кількома статтями Кримінального кодексу України, санкції яких передбачають покарання від штрафу до позбавлення волі на срок до 7 років. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Смертельне селфі набуває популярності в Миколаєві. Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає батьків бути уважнішими до захоплень своїх дітей. Аби зробити ефектне селфі, троє підлітків вдерлися на стрілу будівельного крану біля недобудованої багатоповерхівки. Один з хлопців звисав зі стріли, а двоє товаришів фотографували його трюк. Очевидці цієї моторошної картини викликали рятувальників. На місце прибули співробітники служби порятунку, екіпажі патрульної поліції, відділення державного воєнізованого гірнично-рятувального аварійно-рятувального загону ДСНС України. З крану підлітки злізли самостійно, але тільки після того, як зробили фото.
Рятувальники Миколаївщини закликають батьків проводити зі своїми дітьми роз'яснювальні бесіди щодо таких небезпечних захоплень та бути уважнішими до своїх нащадків. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом останньої доби рятувальникам довелось не тільки підлітків з крану знімати, а й рятувати рибалок, що вийшли на тихе полювання на несправному човні. Пригода трапилась в акваторії Бузького лиману поблизу нафтобази. П'ятеро рибаків знаходились на човні «Казанка», коли в нього вийшов з ладу двигун. Через поривчастий вітер човен почало відносити в бік моря. Службу порятунку викликали самі потерпілі з мобільного. До прибуття рятувальників рибалки вже були за 250 метрів від берега. Вияснили, що у них зламався мотор і потеряли одне весло. Тому прибити к берегу самостоятельно не могли. Отделение морчан, лодки «Калібрі», вони доставлені були к берегу. Медична допомога рибалкам не знадобилась. Щоправда, люди сильно змерзли, тож ковдри, які були у рятувальників, стали в нагоді. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І триває всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця», аби допомогти дітям з вадами зору. Колектив Інституту післядипломної освіти та учні спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату організували доброчинний концерт та ярмарок. Колектив Інституту післядипломної освіти вперше співпрацює зі спеціалізованою загальноосвітньою школою-інтернатом. Готувалися до заходу близько двох тижнів. Створена ініціативна творча група з вихователів, вчителів та дітей. І одна група займалася підготовкою концерту, а інша група – тим, що вони робили своїми руками. Для нас дуже важливо під час акції «Від серця до серця» дати сигнал для нашої громади, що поруч із нами живуть ті, хто потребує допомоги. Допомоги матеріальної, допомоги фізичної, допомоги психологічної. У програмі концерту – пісні та танцювальні номери. Окрім того, працював доброчинний ярмарок. У продажу елементи декору, жіночі прикраси тощо. Все виготовлено учнями школи-інтернату. Впервые мы с ними связались, и они очень были рады организовать эту ярмарку и как бы такая помощь от глухих детей, детям с проблемами со зрением. То есть, что невзирая на свои проблемы, они готовы помочь детям с другими проблемами. Я буду носить вади и співати. Я вважаю, добрі вчинки повинні бути не на словах, а на ділі. Наш інтернат завжди поруч з тими, кому це потрібно. Всі вторговані кошти будуть передані обласній офтальмологічній лікарні на придбання медичного обладнання для дітей з вадами зору. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наша ж інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події в місті та в області. Про них розповім вже о 19:00, тож не перемикайтесь, лишайтеся з нами.